У Грибівецькій гімназії навчається лише 74 учні. Нині тут урок. Та щойно лунає дзвоник на перерву, і діти біжать не гратися. Кожну вільну хвилину присвячують допомозі бійцям. Нині місія – сітки. От дивимося в інтернеті, хтось помер, хтось погиб за нашу свободу. Де чия мама плаче на могилі, ми мусимо це зробити заради нашої свободи. Ми хочемо жити під мирним небом. Ми це будемо робити. Окопні свічки, сітки, кікімори і так далі. Треба вірити в нашу перемогу і треба їм допомагати. Якщо тяжко, треба зібратися сили в кулак і далі робити. Це Микола, йому 12. Хлопчик не з чуток знає про війну і про те, наскільки важливо підтримувати воїнів. Всі чоловіки з його родини на фронті. І тато на даний час, і батько, мамині брати всі, татові брати, всі пішли. І ми мусимо їм допомагати, тому що вони їм теж, у них є страх, у них все є, але вони свій страх переборола та пішли воювати. І вони знають, що вони можуть не повернутися додому. Моєму тату відправили посилку туди, він, якщо чесно, навіть аж плакав, що йому це зробили. Беру, відрізаю кусочок, та й плиту. Беру, запихаю дірку і плиту далі. У колишньому спортзалі встановили великі рами для сіток. На перервах тут постійно гамірно. Діти плетуть і діляться переживаннями. А на вулиці працюють молодші, теж плетуть. 9-річний Давид жартує, що він передовик. За перерву плів декілька десятків стрічок. Його тато теж на фронті. Хлопчик ще й донатить. Останнє накопичення – 1000 гривень передав на пікап військовим. Кожної перерви я йду плести сітки, щоб тато повернувся додому і дуже сильно хочу, щоб настала перемога. Підтримують учнів і їхні вчителі. Вони разом з дітьми плетуть сітки. Кожна дитина розуміє, що це є на користь нашим військовим. І це він, дитина робить свідомо, сам основне, свідомо робить. Тобто я, як вчителі, мої колеги, жодного разу ми не кажемо: Іванку чи Марічку, ходи, бо це треба зробити. Вони самі роблять. Втомлюється дитина, вона відходить. Долучаються до школярів і односельці. Хтось береться за сітки, хтось робить окопні свічки. От якраз розливають віск по бляшанках. Помагає Бог, щоб ми це збирали. Нема часу, щоб ми утомлювалися, бо це треба допомогу зробити, щоб перемогти, би було перемога. Вже довгий час. Це багато і багато. Ми думаємо, що їм там тяжко теж. Йду до худоби, хочу відпочити. Прийду, сіду, відпочиваю тут. Плету, годину, півтора, йду додому. Усі свята. Навіть на зелену неділю, і тому після обіду прийшли. На святу неділю. Прийшли і плели. Як ми закази, треба закази зробити, ми пилуємо, робимо, як можемо, хто як може, руками. Пилуємо, як каже, як мурашка, так. Спільними зусиллями на фронт вже відправили більше 20 тисяч окопних свічок, понад 600 маскувальних сіток та майже 1000 кікімор. І на цьому ніхто не зупиняється. Кожного тижня, 2-3 рази на тиждень буває відправка на передову. Хлопці передають вітання, хлопці передають подяки, відеодзвінки. Вони дякують, вони пишаються, вони надихають на те, що все буде Україна, все буде перемога. До кожної відправки – листи, малюнки від учнів. Захисники ж у відповіді дякують своїм землякам, телефонують, надсилають листи. А ще трофеї, як знак, що боротьба триває. Воїнами неабияк гордяться і учні, і педагоги. А в майбутньому планують відкрити у Горбівцях музей перемоги. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».